І після зустрічі з делегацією профспілок, які мітингували під Кабміном проти високих тарифів, прем'єр Гройсман провів засідання уряду. Про все нам розповість Олексій Сімаков. Олексію, тобі слово. Вітаю, Віто. Урядове засідання розпочалося на півгодини пізніше, саме через зустріч прем'єра із представниками профспілок. За словами Володимира Гройсмана, сторони таки порозумілися. Крім того, ще вчора ввечері урядовці домовилися з лідерами парламентських фракцій про створення робочої групи, яка аналізуватиме утворення цін на газ. Також прем'єр відреагував і на блокування росіянами транзиту українських товарів територією Росії, що неабияк погіршить торгівлю з країнами Центральної Азії. За словами Гройсмана, відповідь не забариться. Ми на сьогодні, як уряд, звернулися до Ради національної безпеки і оборони з тим, щоб це питання на Раді нацбезпеки найближчими, якомога швидше, було розглянуто і по ним були прийняті рішення. Я думаю, що ми, в тому числі, як уряд, теж приймемо ряд рішень, щоб адекватно відреагувати. По тому Володимир Гройсман вийшов до трибуни і відзвітував за роботу свого уряду в другому кварталі. Згадав і про запровадження єдиної ціни на газ, і про ліквідацію монополії на ринку ліків, і про боротьбу з корупцією. Також прем'єр проанонсував масштабне будівництво доріг по всій країні, яке заплановане на наступний рік. І на цьому у мене всі новини з уряду. Віта. Дякую тобі. З нами був Олексій Сімаков про засідання уряду.